Перше, Сирський прокоментував відставку залужного, що насправді було між банковою та колишнім головкомом. Дізнайте вже за мить. Ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік. Олександр Сирський вперше прокоментував відставку свого попередника Валерія Залужного. Головнокомандувач прямо не назвав причини звільнення генерала, проте припустив, що Володимир Зеленський мав для цього підстави. Цитуємо у військових. Є один обов'язок: ми не обговорюємо наказів, ми їх виконуємо. Тож, якщо у президента країни Верховного Головнокомандувача були причини для такої заміни, особливо під час активної фази війни, це означає, що ці причини вагомі, кінець цитати. Водночас Сирський із повагою висловився про колишнього головкома і побажав йому успіхів у подальшій роботі. Ще одна цитата генерала: ми з Валерієм Федоровичем працювали пліч опліч у найважчі часи від початку російського повномасштабного вторгнення, та навіть раніше працювали як одна команда. Бажаю йому успіху на новій і дуже відповідальній посаді. Кінець цитати. Багато експертів називали відставку залужного політичним рішенням. Мовляв, той міг стати конкурентом для Зеленського. На банковій цю тезу заперечують. Радник керівника офісу президента Михайло Подоляк запевнив, залужного звільнили не через рейтинги чи інші політичні мотиви, адже виборів наразі немає. Та й сам залужний. Переконаний Подоляк не монетизував себе. Давайте процитуємо. Мотивація відставки залужного була не політична. Президент дуже обережний у цьому питанні. Тут немає політичної складової, які не цитати. Водночас, західні колеги залужного переконані, що той став заручником помилок членів своєї команди. На думку полковника британської армії Глена Гранта, дехто з них керував контрнаступом, хоча не мав достатнього розуміння та умінь. Ще однією можливою причиною Грант називає у тому екс-головнокомандувача. каже заміна одних офіцерів на інших нормальна практика. Далі цитата залужний був. Страшенно утомлений, і це не дивно. Ймовірно, що він у будь-якій іншій країні був би відсторонений. З причини втомленості потрібно міняти й освіжати офіцерів, але чого ніколи не варто робити, це міняти одного на другого, який нічим не кращий за того, кого звільняють. Кінець цитати через місяць після відставки Валерія Залужна стало відомо, чим він займатиметься далі. Йому запропонували стати послом України у Великій Британії. Він нібито погодився. Це підтвердив особисто Зеленський. Пригадаємо. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе: дипломатичний Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Утім, Залужний – людина, військова а в країні воєнний стан, тож просто зайнятися. Вірніше, навіть не зайнятися, а знятися з місця і поїхати до Лондона він не зміг би. Але на банкові рішення знайшли за даними змі, екс-головком, нібито ще взимку пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним для служби в армії. Він також ще у лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Тим не менше, указу про призначення залужного послом на сайті президента досі немає. Тут нагадаємо, що Зеленський відправив ставку залужного ще на початку лютого. Тоді він особисто зустрівся із генералом в офісі президента і зробив спільне селфі. Також порадився із залужним про те, хто міг би увійти до оновленого керівництва зсу. Щирі посмішки на спільному з генерала і президента України багатьох здивували, адже цьому передували місяці обговорення чуток про конфлікт між Зеленським і Залужним. Усі великі світові медіа тоді писали, що між ними двома є низка розбіжностей. Почалися вони ще з 2022-го, а всерйоз посилилися на тлі невдалого контрнаступу влітку 23-го. Останньою краплею, нібито стала публікація за авторством самого залужного для The Economist. У ній генерал констатував: війна зайшла в лухий кут, а тому потрібно щось змінювати у підходах. Те за залужного різко суперечили твердженням Зеленського про те, що ситуація ж ніяк не є патовою. В результаті на Банковій виступили із критичними заявами на адресу генерала. Друзі, напишіть, будь ласка, нам в коментарях свої перші враження від роботи Олександра Сильського. На посту головкома. чи вдалося йому достойно замінити Валерія Залужного? Чекаю на ваші відповіді. На цьому в мене все до зустрічі.